Всім привіт! До вашої уваги лоти номером 24192. Це кухонні товари бренду Тукан. Ось такі ранери. Є різних кольорів. Всього в лоті буде 34 штуки. Розміри від 28 на 500 см, а також 30 на 500 см. Всього в лоті буде 36 штук. Лот буде коштувати 860 гривень, а собівартість однієї одиниці – всього 24 гривні. За деталями звертайтесь до наших менеджерів, а також на наші вайбер-канали. Всім дякую!